Всім привіт! Ви на каналі VIAVIS.UA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я переповім вам історію персонажа Блазня, чий темний талант був як спалах зорі та мав убивчий успіх. Він був неробою без прагнень і цілей, який тинявся вулицями і грав для перехожих. Одного дня його вигнали із жвавих торгових кварталів, і він опинився на забутій околиці міста. П'янка мелодія пливла над огорожею найближчого цвинтаря, і він, хитаючись, почав блукати серед надгробків у пошуках музиканта. Ця мелодія була неймовірно хитрою пасткою для нього. Та музика ночі лунала саме для нього. Вона знайшла шлях до його чистолюбства і змусила його танцювати. Він розучить цей неземний гімн і видасть за власний твір. Це була неймовірна дуель двох віртуозів, де на кону стояло життя чи смерть. Нарешті він відчув, що амбіції, які так довго в ньому спали, прокинулися. Він віддався фантазіям про славу, визнання і повагу. Коли чутки про його надзвичайний талант дійшли до палацу, його покликали потішити короля і весь двір. Він смакував наперед незрівнянну виставу і загальне захоплення, але з жахом виявив, що став об'єктом принизливих глузувань. Шляхетні пияки й ненажери глумилися з нього, мучили його, викрикували різні непристойності і піддавали його різним знущанням. Таким чином, пастка зачинилася перед ним. Як і було задумано, пісня розв'язала йому руки, і він спрямував свій гнів на інструмент і натовп. Це була пісня мертвих, яка заслуговувала на належну повагу. Низько вклонившись, він почув лише повільні оплески краплин крові, що лилася із жил. Жахливий вигляд понівечених тіл викликав у нього напад нестримної істерики. Сміючись, він доторкнувся лезом ножа власної руки. Він розірвав зв'язок із збоченим талантом, яким насолоджувався так недовго. Бездумно, дивлячись перед собою, він вийшов із залу. Підніс він мугикав уривки якоїсь немилозвучної, забутої мелодії. Але та симфонія кровопролиття стала його шедевром. Такою була історія Блазня, котрого темний, первісний талант підніс на самісіньку вершину та безжально й невблаганно з неї ж і скинув. А можливо, інакше й не могло бути. Як ви вважаєте, шановні глядачі, чи вартий такий талант будь-якої жертви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей на каналі VIAVIS.UA.